Так, до нашої студії завітала Олена Радкогло, голова благодійного фонду «Соняшник», організаторка благодійної виставки «Ярмарку», та Альона Мастепанова, організаторка благодійної виставки «Ярмарку». Доброго ранку вам. Доброго. Вітаю в нашій ранковій студії. Отже, розказуйте, що ж це за ярмарок буде «Добра творчість без меж»? Ярмарка будет 14-15 марта, то есть уже в эти выходные. У нас будет творчество без границ, это значит, что художники, разные мастера, изделия ручной работы, которые не продаются в магазинах, а сделаны своими руками. Это все будет и в продаже, и можно также попробовать сделать самим. То есть в течение дня будут разные мастер-классы. Средства, которые будут выручены и с изделий, и с мастер-классов, будут переведены на фонд Саши Парамонова, то есть на лечение, дорогостоящее лечение мальчику. Угу. А расскажи трошки про эту ситуацию, так, чтобы люди понимали такое, что и Саша. В нашем городе живет замечательный мальчик Саша Парамонов. Ему всего лишь 1 год и 9 месяцев. Но, к сожалению, он столкнулся за этот совсем недолгий период своей жизни с очень достаточно редким и сложным заболеванием. Но так как я не доктор, я расскажу таким языком, чтобы всем было понятно. Наш костный мозг выделяет эритроциты, что там еще, тромбоциты и лейкоциты. И вот один из компонентов его костный мозг, эритроциты, в частности, не выделяет вообще. И Саша живет только от переливания донорской крови к переливанию донорской крови. Безусловно, это не лечение. И это підтримка, да, чтобы хоть как-то, потому что пока диагноз был не поставлен, Саша уже, у него много-много заболеваний было сопутствующих, пока поняли, в чем причина, и он в реанимации несколько раз лежал. Плюс переливание грозит инфицированию там, как гепатита и так далее. Да? Соответственно, ему поставили такой диагноз, и единственная мера – это пересадка костного мозга за границей. Стоимость стоит 150 тысяч евро. Вот. Сумма очень большая. Безусловно, хотелось бы ее собрать как можно быстрее, чтобы ребенок как можно быстрее уехал, провел эту процедуру и жил спокойной жизнью, а не от переливания к переливанию там, раз в месяц, раз в 2 недели. Ну, я так розумію, що ви з цим хлопчиком із родиною також вже декілька місяців. Да. Чи вже вдалося якусь суму було зібрати? Так, 22 тисячі євро. Угу. Вже є початок, так? І ось наступний крок – це саме виставка «Ярмарок», так? Яка буде саме ці вихідні. Хто саме представляє роботи? От, можливо? У нас будуть такі волшебні роботи – це сказка із вати. Тобто це різні кукли, зроблені із вати. Це настільки там до нюансів все продумано, дуже красиво. І чому ще важливо прийти на ярмарку? Це просто и взрослым, и родителям окунуться в детство немножко, да, и пообщаться с людьми, и у нас будут аниматоры, которые будут с детками работать, и мультфильмы на большом экране, и выставка картин, и вот эти вот сказочные игрушки, и кукольные домики, которые тоже продуманы до таких мелочей. Девочка Юлия, она проделывает эти кукольные домики, про нее показывали сюжет по всему миру, она живет в Николаеве, и она сделала единственный такой домик, который полностью там интерьер, ну, вот все полностью как настоящий дом, только он кукольный, сделанный из спичек, из ниток, ну вот из таких вот деталей. И это единственный дом в мире такой, то есть такого больше нет. Да, вот такие вот изделия будут, которые... Ну, ти не увидиш їх в звичайних магазинах, не купиш їх. А тут ти можеш... унікальні, так, і будуть саме на цій виставці. Я думаю, дуже цікаво, можна завітати і таким чином і класно провести вихідні, тому що 2 дні будуть, так? 2 дні. З 11 до 5, 2 дні. В течение всього дня будуть різні майстер-класи, можна буде поучаствувати. Тобто ти можеш і приобрести для себе какое-то изделие, і плюс помочь ребенку. Угу. От ми зараз бачили також афішу саме цієї виставки, так? Але я думаю, все одно можна ще у Фейсбуці знайти подію, так, і підписатися на неї. Чи планується всього одна така виставка, чи декілька, щоб допомогти? Тому що розуміємо, що за один раз, мені здається, це важко буде зібрати ту суму, яка необхідна. Ну, у нас буде 2 дні мероприятия, но в Роллер-центрі вже ще є мероприятия вот вблизи, да. Тобто ми постійно зараз плануємо якісь мероприятия. І я хочу обратити увагу зрителей,
зрители, опять-таки, если покажут еще раз афишу, что там есть и реквизиты, куда можно перечислять так деньги, да, на это мамины реквизиты мамы. И я думаю, что если кто не успеет записать, они могут вам позвонить, да, если что, вы как-то ему. Или ищите нас, да, и галерея ответит там и дадут реквизиты, кто хочет помочь, и фонд «Сонечник». Нас найти очень просто. И Парамонов Саши, если набрать в позывнике, то ви вийдете на їх реквізити. Так, то соцмережі наші все, так, завжди в пошуку ви можете знайти і допомогти таким чином. Ну, я думаю, цікаво, а чи миколаївці можуть також свої роботи, от, можливо, представляти? Так, в основному, миколаївці всі і будуть виставляти. Ну, от, ще можна якісь... А, якщо хтось хоче ще... Так, от, можливо, зараз хтось почує і подумає, що також якусь роботу захоче представити. Так, можуть обратитися і ми вже поговоримо. Тому що у нас вже є більше 10 учасників, це, хто представляють свої роботи. Ну, возможно, хтось ще захоче. Ну, круто. Друзі, долучайтеся, отже, 14-15 березня, з 11 до 17 години, якщо не помиляюсь, так, все правильно, буде виставка ярмарок благодійний, і можна таким чином і відпочити із близькими, і з друзями, і корисно це зробити, так, і таким чином також допомогти маленькому Саші з Миколаєва, тому що це важливо. Так, ну, я вам дякую, що створюєте такі заходи. Дякую, що завітали. Олена Радкогло, голова благодійного фонду «Соняшник», та Альона Степанова, організаторки благодійної виставки «Ярмарку. Творчість без меж», були сьогодні у нас в гостях. Тепер ви знаєте, що буде найближчим часом в Миколаєві, куди можна завітати і як можна допомогти.